Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про роботу патрульної поліції на Дніпропетровщині. В нашій студії старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Дніпропетровській області Павло Карманов. Вітаю вас. Да, доброго дня, Тетяна. Павло Карманов – старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Дніпропетровській області. Закінчив Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ. У поліції працює 4,5 роки. Одружений, виховує сина. Вільний час проводить з родиною. Павло, от дуже хочеться, щоб ви відповіли на перше питання. Ви 5 років тому, 4,5 тому працювали у журналістиці Дніпропетровщини, але потім звернулись з цього шляху, так би мовити, і почали працювати в прес-службі. Що вплинуло на це рішення? Можливо, якісь життєві події або це мрія дитинства? Ну, насправді, на вашому місці я міг би бути ще 5 років тому, це правда. Але я, чесно кажучи, не відразу почав працювати в прес-службі управління патрульної поліції в Дніпропетровській області. Починав я як звичайний патрульний, патрулювання, піше автопатрулювання, добові якісь наряди, чергування, посилені режими, тобто охорона громадського порядку, такий звичайний робочий процес патрульного поліцейського. Після цього вже так, вже коли розвивалося управління, була створена прес-служба, я працював і у відділі зв'язків з громадськістю, і врешті-решт прес-службі. Ну, на той час так стрімко розвивались дії, і 2013-2014 рік, дуже багато змін в країні відбувалося, в тому числі в структурі Міністерства внутрішніх справ створився новий підрозділ «Патрульна поліція». І, ви знаєте, хотілося просто мати змогу зробити свій внесок в зміни в країні, приймати участь, брати відповідальність, тому я пішов на цей крок і пройшов відбір в патрульну поліцію, врешті-решт десь в Дніпропетровську на той момент, в Дніпропетровській області зараз і залишився, в Дніпрі, в управлінні патрульної поліції, працюю в прес-службі, так. А як давно працюєте в прес-службі саме? Чому ви вирішили все ж таки в прес-службу піти? В прес-службі, так чи інакше, я пов'язаний був майже відразу через те, що мав дуже багато зв'язків з журналістами, я допомагав координувати цю роботу, допомагав зв'язувати так поліцію з представниками засобів масової інформації, з представниками громадськості. Налагоджувати комунікацію, мабуть, так? Так, офіційно можна сказати, що в принципі останні 3 роки я вже працюю безпосередньо в прес-службі. Може, сумуєте за журналістикою? Ну, є дуже багато таких ностальгічних думок, але на все свій час тоді був такий час, зараз такий час, хто знає, що буде попереду. Тому, звичайно, є що згадати приємного. І так само журналістика – дуже цікава професія, не менш цікава, ніж поліція. Коротенька відповідь. Ким мріяли стати в дитинстві? Знаєте, я, в принципі, мріяв не те, що в дитинстві, а більш такому, вже коли був, мабуть, в юнацтві. В такому віці все ж таки працювати в якійсь публічній сфері в засобах масової інформації. В принципі, з цього я і почав свою кар'єру. Зрозуміло. Тож, ви можете розказати, зараз у червні місяці на території всієї України проводиться місячник безпеки дорожнього руху. Тобто, це комунікація з учасниками дорожнього руху, так, і роз'яснення, як саме працює патрульна поліція саме цього місяця і що такого важливого робить? Ну, це в першу чергу так, превентивна така діяльність, і такі місячники бувають регулярно. Тим паче ми бачимо, що насправді не все добре у нас на дорогах. Учасники дорожнього руху
в принципі, мають і неповагу один до одного, це не є таємниця, і нехтують правилами дорожнього руху. Тому це треба робити регулярно, і тим паче аварійність, особливо в цьому році, вона підвищилась. Можу, в принципі, в цифрах сказати, що вже за 2020 рік, ось з початку року, ми маємо 3289 дорожньо-транспортних пригод, ДТП з потерпілими 567, загинуло 64 особи і 687 осіб травмовано. Це на території, на території обслуговування патрульної поліції, так, область, місто Дніпро, Кривий Ріг і траси, де патрулює дорожня поліція. Якщо порівнювати з попереднім роком, то збільшується чи зменшується кількість? На жаль, поки ця цифра більша в порівнянні з минулим роком. В минулому році ми мали цифру 3177 ДТП, загальна кількість. Як я вже сказав раніше, в цьому році вже 3289. Тобто трошки все ж таки більше дорожньо-транспортних пригод. З чим пов'язано? З культурою, мабуть, водіїв, з дотриманням правил дорожнього руху. Ми бачимо, що неконтрольований, на жаль, поки що швидкісний режим – це є проблемою, це призводить до великої кількості дорожньо-транспортних пригод. Тому ці місячники направлені на те, щоб більше уваги звернути на дотримання водіями, пішоходами і велосипедистами, в тому числі, правил дорожнього руху, з кимось, якимись просто обмежуємося попередженнями, профілактичними бесідами, з кимось адміністративними стягненнями, штрафними санкціями, з кимось просто профілактикою, там, в якихось колективах є у нас шкільні офіцери поліції, вони працюють з дітьми, пояснюють, як, власне, дотримуватися правил дорожнього руху, що таке пішохідний перехід, як переходити правильно дорогу, як вести себе біля дороги, на велосипеді, в автотранспорті, користуватися автокріслом. Ну, тобто, це така направлена на різні сторони робота, в тому числі ось і наше з вами спілкування в засобах масової інформації для громадськості. Як взагалі сприймають вас люди, так, водії, коли ви до них, я так розумію, звертаєтесь і пояснюєте, що і як? Чи є якась ось така довіра, так, чи є повага, чи різні випадки бувають? Бувають різні, звичайно, випадки. Це робота така, що ми, ну, поліція не приїжджає там на свято якогось привітати з днем народження чи будь-яким іншим святом. Поліція стикається, коли вже є проблема. І, звичайно, що якщо є у водія загроза отримати штраф, то це дуже часто викликає негатив. Ну, такі пояснення будь-які. Багато хто вважає, що саме його порушення є дрібним і не вартим уваги. Краще б там цим займались або цим займались. Ну, тобто є люди, які з розумінням ставляться. Все залежить від конкретної ситуації, від конкретної людини, я б навіть сказав. А взагалі, чи достатньо у вас зараз фахівців, саме патрульних поліцейських? Ну, відверто кажучи, їх недостатньо було з першого дня. Більш-менш баланс зараз тримається, недостача невелика. Ну, але все ж таки набір триває практично постійно, так? Так, практично постійно. І протягом року можна на сайті заповнити анкету, пройти відбір, навчання і приєднатися до ОЛАФ патрульної поліції, в тому числі Дніпропетровської області. Щоб, можливо, заохочити наших глядачів і дати розуміння, що це означає робота в патрульній поліції, яким повинен бути патрульний поліцейський і взагалі яка заробітна плата його очікує, коли він стане саме патрульним? Робота є не такою нелегкою, це правда. Тут є достатньо багато якихось таких стресових ситуацій, непередбачуваних нарядів, і до цього треба дійсно бути готовим. Потрібно мати моральні якості стійкі. Якщо є, в тому числі, здоров'я і нормальна фізична форма, то, в принципі, можна потрапити до лав патрульної поліції. Зарплатня патрульного складає від 12 тисяч. Зрозуміло. Тож, зараз у Києві почала працювати відеофіксація порушень. Скажіть, будь ласка, у Дніпрі, коли саме це відбудеться, також будуть встановлені відеокамери на дорогах?
Я думаю, що зарано задавати таке питання. На жаль, поки що немає конкретних дат у нас, поки що розробляються ті точки, де будуть розташовані ці відеокамери. Треба встановити камери, налагодити такі комунікаційні процеси. Так, як це буде відбуватись, яким чином це буде там фіксуватись. Ну, тобто є такі технічні моменти, які ще треба налагодити, тому не можу надати конкретну відповідь на це питання, але ми також дуже очікуємо на те, що у нас появиться врешті-решт контроль за швидкісним режимом, як то в Києві, бо ми бачимо там зовсім-зовсім відвикли люди від контролю. Я думаю, що в Дніпрі приблизно така сама ситуація. Тобто це буде ефективно, так? І сподіваюся, буде ефективно. Краще буде. Ну, то ми можемо казати, що одна з найголовніших причин аварійності – це перевищення безпечної швидкості. Тому ми сподіваємося, що це вплине і на культуру в цілому водіїв, і на тому, що швидкісний режим буде знижено, і на тому, що врешті-решт, як результат, кількість ДТП буде зменшена. Ось наші деякі глядачі так радіють нововведенню у Києві саме, чекають його у Дніпрі. Але деякі бачать у встановленні камер відеофіксації корупційну складову. Поясніть, будь ласка, чи взагалі це можливо? Я думаю, що для того і вводиться система автофіксації, тому що тут немає особи, яка, власне, буде безпосередньо спілкуватися з водієм, і тут корупційні дії якраз зменшені майже до нуля. І я думаю, що тут ось в цьому плані якраз найменшої загрози треба нам чекати. Тут розумієте, що камера не буде дивитись, хто саме знаходиться за кермом, які в нього там є аргументи для того, щоб пояснити на місці, чому він порушив. Там буде автоматично зафіксована швидкість і надісланий лист, так би мовити, лист щастя. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от якщо повернутися до статистики, в яких місцях Дніпра аварії трапляються найчастіше? Можливо, є такі перехрестя, або є якась статистика, в які дні найчастіше трапляються порушення, аварії? Щодо місць, це місця, де врешті-решт найбільша кількість трафіку у нас. Це проспект Слобожанський, це вулиця Малиновського, це набережна Перемоги, Січеславська набережна, Богдана Хмельницька, Запорізьке шосе. Там, де є можливість і набрати швидкість, і в таких місцях, так, насправді найбільша кількість ДТП. Щодо того, так, насправді є інформація, може вона достатньо цікава буде, в які дні, в які місяці навіть найбільша кількість ДТП було. Так, з початку року ми маємо найбільшу кількість ДТП, 721 дорожньо-транспортна пригода, у нас була в лютому місяці. Щодо того, в який день кількість ДТП збільшується, то згідно статистики це п'ятниця, мабуть, вже відпочивати всі їдуть додому, і це пояснюється тим, що може трошки менше уваги у водіїв, і так в п'ятницю трапляється найбільша кількість дорожньо-транспортних. П'ятниця саме в вечірній час, так? Щодо того, в який час, то більше за все ДТП припадає на 12-ту та на 17-ту годину. Аналізуючи кількість ДТП за часом скоєння, ось саме в обід, і 17-та – це вже коли люди повертаються додому. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от якби ви були міністром внутрішніх справ, що б змінили в першу чергу? Це такі гіпотетичні питання. Я розумію, що, як вже казали, трошки до мене розумні люди, що ми плаваємо в різних водоймищах. Так, якщо міністр плаває там в океані, то ми плаваємо в озері. І я не можу розуміти всіх проблем, які є при огляді цього океану. Якщо не брати Україну, а саме Дніпропетровську область, які є проблеми в патрульної поліції, і що б ви хотіли вирішити? Є такі найболючі питання, які стосуються будь-якого поліцейського. Це забезпечення співробітників правоохоронних органів. Тут є насправді такий комплекс проблем, мабуть, над цим треба задуматися. Але це не порада, звичайно, міністру, це просто
такі питання, які я б, можливо, зачепив. І, звичайно, що якщо казати там про такі ключові рішення, то мова йде про довіру. Треба налагоджувати довіру між суспільством і поліцією, бо це, врешті-решт, і є, мабуть, ключовим фактором, який веде до зниження кількості злочинів. Ну, так зване community policing. Так? Якщо суспільство довіряє поліції, то воно буде спілкуватись з поліцією, воно буде повідомляти про злочини і розмовляти. Так само, якщо у поліції буде нормальний налагоджений зв'язок з суспільством, так вони будуть оперативно реагувати, отримувати цю інформацію, відпрацьовувати заяви. І в цьому сенсі так, це важливо, це ось таке класичне ком'юніті полісінг. Тому над довірою треба також працювати. 5 років пройшло, майже 5 років пройшло, так, з реформування поліції, патрульної поліції. І скажіть, будь ласка, чи взагалі от що з довірою саме зараз? Чи вона є, на якому рівні, чи ось 5 років пройшло і вона вже знизилася? Ну, по-перше, треба казати, що патрульна поліція була не реформована, вона була створена. Раніше патрульної поліції так, не так. було взагалі, була патрульна постова служба. Ну, вона була не окремим підрозділом, так, як зараз є з департаментом патрульна поліція. Тому це перший момент. Другий момент – були дуже серйозні очікування, і вони, мабуть, були трошки збільшені в тому сенсі, які можливості мала патрульна поліція. В цьому є проблема, тому що рівень довіри був дуже високий, і він помітний в цьому плані, коли вже ця романтика пройшла, всі розуміють повноваження патрульної поліції і на що вона, власне, може впливати в рамках своєї компетенції. Тому, звичайно, що рівень довіри, він нижчий, ніж 5 років тому, 4 роки тому, коли ми починали. Ну, але все ж таки, як показують всі дані і всі останні рейтинги, то все ж таки він є найбільшим серед інших там, підрозділів поліції, принаймні, національної поліції. Так, патрульні поліції все ж таки довіряють. Це приємно. Так, це дуже важливо. І, можливо, ви як речник патрульної поліції можете сказати, от які методи, що треба робити, щоб більше довіри все ж таки? Тут немає. Насправді немає простих відповідей для складних питань. Тут є комплексна робота, звичайно, що… Така довгосрочна, довготермінова. Звичайно, налагоджувати рівень довіри – це є… Ну, не просто, це є і політичним таким процесом, бо якщо люди погано ставляться до влади, то поліція є представником так само влади і рівень довіри буде невеликим. Ну, тому тут дуже складно над цим процесом працювати, треба щоденно виправдовувати очікування громадян. До речі, в нас є питання від наших глядачів, від громадян саме Дніпропетровщини. Чи повинні складати протоколи та накладати адмінстягнення за розпивання алкогольних напоїв та шум після 22 години саме патрульні поліцейські? І чи є нюанси в цьому? Тут можна розділити це питання. По-перше, зловживання і знаходження в стані алкогольного сп'яніння або розпиття алкогольних напоїв в громадському місці, наприклад, це вже окреме правопорушення. Так, є і протоколи, постанови, яку виносить патрульний поліцейський. Там штраф, на жаль, невеликий, але… А який так. штраф, розкажіть? Штраф, ну, достатньо символічний, і там, до 100 гривень, я думаю, що нікого не лякає цей штраф. Тому, ну, насправді, лише, можливо, адміністративний такий вид може чи комусь якось там морально. Ну, тобто по кошельку, по гаманцю, мені здається, такий штраф не особливо б'є. Ну, але поки що ми маємо саме таке законодавство. І, звичайно, якщо є розпиття алкогольних напоїв в громадському місці, наприклад, у вас біля під'їзду, у вас в під'їзді, або на дитячому майданчику, або десь в парку, на це треба реагувати, викликаєте 102, патрульні поліцейські будуть реагувати. Також реагують поліцейські під час патрулювання. Якщо такі особи виявляються, складаються адміністративні матеріали. Якщо це відбувається вдома, тут немає
там особливого значення, чи розпиває особа, чи не розпиває. Тут йде мова про те, що вона завдає неприємності і шум для своїх сусідів після 22-ї вечірній час і нічний. Так само можна викликати поліцію, так, патрульні приїдуть і будуть реагувати. Ну, тут є нюанси, це таке не особливо там просте правопорушення в тому плані, що, можливо, люди можуть просто не відчиняти двері, тобто тут є такі проблемні питання. Але на такі виклики патрульні поліцейські дуже часто приїжджають. На жаль, дуже часто вони є такими емоційними, бо люди святкують, і тут їм кажуть, що не можна святкувати. Люди вже в стані алкогольного сп'яніння, така трошки неадекватна реакція часто. Ну, але що поробиш, закон є закон. Зрозуміло. Розкажіть ще мені про додаток «Дія». Чи взагалі він зараз, так би мовити, допомагає вашій роботі? Чи, можливо, бувають якісь нюанси? Він не є, ну, мабуть, таким ключовим моментом, який щось так суттєво змінив. В будь-якому разі і в правилах дорожнього руху водій повинен мати і водійське посвідчення, і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Тому, в принципі, я не можу сказати, що дуже багато водіїв використовується цим додатком. Ну, якщо є такі випадки, так, патрульні перевіряють інформацію, ну, але, в принципі, на такий робочий процес це не дуже впливає. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи достатня кількість патрульних саме патрулює вечорами або днями саме у місті Дніпро? Як ви гадаєте, чи потрібно збільшити цю кількість для того, щоб порушників було менше і в самому місті, на вулицях міста, і на дорогах, звісно? Ну, тут, розумієте, мова не просто в кількості поліцейських. Можна біля кожного там стовпа, умовно кажучи, поставити поліцейських, але якщо такий менталітет у людей, що вони такі налаштовані на порушення, на те, що за це може нічого не бути, то, в принципі, тут не лише мова про кількість. Тут мова лише йде про те, що кожен повинен відповідати за свої власні дії, вчинки, розуміти, що є невідворотність покарання. Це стосується і водіїв, які їздять за кермом транспортних засобів, так само і пішоходів, і так само тих, хто громадською безпекою так порушує це і розпиття, і якісь хуліганські дії. Тому не лише поліцейські здатні вплинути, тут загальна така політика держави повинна бути спрямована на профілактику і дуже таке суворе дотримання законів. Зрозуміло. А як взагалі люди зараз, можливо, вони більше до вас звертаються, більше просять про допомогу? От які зміни сталися? Бо зараз, от саме зараз, річниця створення поліцейського громади, так, який є другом, якого місія допомагати, знати все про діяльність цього регіону. Мабуть, місія патрульної поліції, вона така ж сама, але в неї територія ширша, так? Ну, дивіться, поліцейський офіцер громади – це зовсім інше. Це такий дільничний офіцер поліції, який був раніше. В принципі, приблизно ті самі повноваження у поліцейського офіцера громади. Він займається обслуговуванням ось цієї території. Він знайомий там з тими, хто тут проживає, з громадою, з якимись організаціями. І, в принципі, налагоджує такі процеси задля безпеки цієї громади, яку він контролює. У патрульних поліцейських трошки інше завдання, це більше реагування на виклики. І тут, скоріше за все, можна казати про ті зміни, які відбулись в розумінні того, хто такий є патрульний поліцейський. Якщо раніше патрульних викликали на все, що завгодно, так і спустили колесо, і кішку треба дістати з дерева, і, ну, такі абсурдні іноді бували визови, виклики, то зараз трошки менше ось таких викликів на все підряд, скажімо так. Зараз більше всі розуміють повноваження поліції, що, ну, на такі виклики «мене не слухає дитина, приїдь поліція і зроби щось» – це не зовсім
за тією адресою звертайте. Звичайно, ми приїдемо, поспілкуємось. Є і шкільні офіцери, які здатні з дітьми працювати. Ну, але все ж таки це не повноваження патрульної поліції. Тут більше мова йде про розкриття кримінальних якихось злочинів, про відпрацювання безпеки дорожнього руху, цього напрямку, хуліганських дій, розпиття алкогольних напоїв, патрулювання, ну і таке інше. А як працювала патрульна поліція під час карантину? Як вона зараз працює? Що змінилося в роботі? Змінилось те, що, звичайно, що навантаження патрульної поліції було ще більше. Це правда, коли багато хто залишився вдома, патрульним було ще більше роботи. Тут якраз було навпаки. Більше дома, викликів було? Більше, залишатись вдома не було можливості. Тут додались також ще пости, які виставлялись. Викликів також було більше, тому що багато хто залишався вдома і були домашні насилля, виклики там, сімейних сварок. Хоча в цілому, принаймні на першому етапі, ми мали статистику, коли було зменшення кількість дорожньо-транспортних пригод, було зменшення кількість таких вуличних злочинів. Це, тому що люди залишались більше часу вдома, так? Так, ну і в принципі така ситуація була, що людей стало менше, поліцейських більше, грабежів стало менше, хуліганських дій, розпиття алкогольних напоїв стало менше, ну таких вуличних, як я вже сказав, злочинів та правопорушень. Ну але в принципі на сьогоднішній момент статистично приблизно знов така цифра вже, як і до карантинних дій. Зрозуміло. Дякую вам за бесіду. Бажаю успіху у вашій роботі. Нагадаю, що в нашій студії був старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Дніпропетровській області Павло Карманов. Дякую за увагу. А всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите», Open TV Media, а також на YouTube-каналі і на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!